Новини у файному ранку продовжуємо розповідати вам про найважливіше. Цієї доби лікарі швидкої в області 432 рази виїжджали на виклики. У Тернополі 153 рази, а за ніч 63. Госпіталізували в обласному центрі за добу 20 людей вночі дев'ять. Вчора ввечері бригада медиків виїжджала на вулицю Білецька у Тернополі. Там втопився 67-річний чоловік. За словами очевидці, він пірнув і не виплив на поверхню. Врятувати чоловіка не вдалося. Тіло витягнули з води з води за годину. І швидка виїжджала на вулицю. У будного 32 у Тернополі там шестирічну дитину збив автомобіль. Дитину госпіталізувала із гематомами правого плечового сублобу і правої ноги, а також із забоєм потиличної ділянки голови. Також медики надавали допомогу людям, у яких були розлади серця, приступи астми, підвищення температури тіла, підвищення або зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни Вікторія Андріусі. Через негоду вчора було знеструмлено 58 населених пунктів Тернопільщини. Також у Чорткові підтопило проїжджу частину на вулиці Шевченка, що ускладнило рух транспорту. Рятувальники відкачали воду. Також сильний вітер учора повалив дерева на дороги у скалі Подільській борщівського району, у Тернополі на вулиці 15 квітня, поблизу села Галушчинці під Підволочиського району та у місті Борщів на вулиці Об'їзна і на вулиці Бандери. Рятувальники разом із комунальниками розчистили проїжджі частини від повалених пожежних дерев. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. І сьогодні у Тернополі деякі будинки залишаться без світла, а саме електропостачання не буде з 9 до 13 години за адресами вулиця Київська, 9, 9А, 9Б, 11, 11А. Вулиця 15 квітня 15, 15а 17, 19, 21. З 9.30 до 11.00 години не буде електропостачання за адресою вулиця Тбілійська, приватний сектор. І з 11.30 до 14.00 світла не буде за адресою вулиця Біл... Білогірська. Послуги тимчасово не надаватимуть через проведення ремонтних робіт. Про це повідомила пресекретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. І на цьому у мене все. До зустрічі за півгодини. Побачимось.